дивися, Джефе! Цей символ дуже підозрілий. Хто розповість його дівчині? Чому він у Мексиці? Це ж єгипетський саркофаг. Не торкайся, Джефе! Усе гаразд? Так, цілком. То лише дрібниці. Геть звідси! Тед повертається. Моя люба домівка. Мумія! Тед і мумія знов у ділі! З новими друзями. Рамуана? Ні, там ще паузи є. Та новими пригодами. Треба їхати в Париж. О, ні. Що? Я так хвилююсь, що аж пухаю. О, що ти зробив з Моною Лізою? Покращив. Ей, як справи, фанати? Усе, догрався. Кістлявішої мумії ще світ не знав. Проклятий! Професіонали. Ти мені не батько! Я всьому шарю. Вони чудова команда. Якщо прокляття не позбутись, воно стає вічним. Тед Мандрівник. Закляття мумії. Оце справді круто. Скоро в кінотеатрах.